Ми ще раз звертаємося до президента Петра Олексійовича Порошенка з тим, щоб він взяв під особистий контроль розслідування даної справи, тому що нам повідомили, що є окремі провадження щодо розслідувань по Столяровій. Прикро, що ми не отримали відповіді, чіткої відповіді щодо порушення провадження по Шувалову. Знаєте, що хочу нагадати, 5 вересня група депутатів Народного фронту підписала звернення до керівниці СБУ щодо розслідування фактів антиукраїнської діяльності громадян Росії Столярової та Шувалова. Мене дивує, чому за заявою народних депутатів України не було порушено, відповідно до чинних норм КПК, не було порушено кримінальне провадження, адже ми бачимо, що за заявами журналістів, активістів, грантоїдів порушуються будь-які кримінальні провадження стосовно чинних членів Кабінету міністрів, зокрема Арсена Авакова.